Тань. Тань, послухай мене. Я маю тікати. Якщо цей козел прийде сюди мене шукати, це пеніцилін. Орлов, цей мужик, він алергік. Я бачила в нього в медкарті. Сам ти його не подолаєш. Тож, тримай. Послухай, якщо щось зі мною станеться, тримай цей телефон і передай його в поліцію. А поки що сховай. Гаразд? Дань, будь ласка. Якщо ти такий настирний, то подай мені, будь ласка, светра із шафи.